Нові реформи для аграріїв. Уже з наступного року земельне господарювання видозміниться. Фермером зможе стати виключно громадянин України. На агропромисловий комплекс уряд обіцяє додатково виділити не 1 мільярд гривень. Богдан – експерт з дослідження життя людини та управління державою. Чоловік за 40 років напрацювань зрозумів – він владі невигідний. Адже ті схеми, які науковець розробив, знищили б корупцію, а чиновників залишили б голими королями. Отож, перед тим, як реформувати фермерське господарювання, чоловік пропонує змінити всю систему державного устрою. У нас депутати окремо, обласна адміністрація окремо, а громада області окремо. А має бути господар, власник, громадяни області, яким повинні підпорядковуватися депутати, обласна адміністрація, судді, прокурори, поліція, СБУ. Як то кажуть, вітром знання в голову не заносять. Отож, до селян чоловік пропонує відправити консультантів, аби аграрії вчилися працювати професійно. Жіночка в селі, вона розуміється в тих процесах. Це архіскладні процеси. Система управління державою – це в десятки тисяч разів складніше за самі складні комп'ютерні і космічні технології. А ми вимагаємо, щоб село відродилося. Не буде воно відроджуватися. Не існує в Україні проблем ніяких. Є проблеми в мозках українців. В департаменті агропромислового комплексу кажуть, все, що відбувається в аграрному житті, не варто називати реформами. Ці процеси в основному є трансформацією одноосібних господарств у сімейні. Коли вони зможуть мати юридичний статус, бути сімейною фермою, коли вони будуть мати можливість брати участь у всіх державних програмах, це дасть поштовх для розвитку села, для створення нових додаткових робочих місць. Нині на Львівщині найбільша проблема існує в галузі тваринництва, зокрема скотарства. Адже з року в рік стрімко зменшується поголів'я великої рогатої худоби. Врятувати ситуацію на селі уряд планує новими реформами, відповідно до яких фермери не зможуть змінювати цільове призначення землі та передавати її третім особам. Саму ж землю продаватимуть на аукціонах. Та люди хвилюються, щоб вони не стали батраками у фермерів. Я не хочу сказати, хто. Закупять цю землю. Люди, які селяни, не закуплять їх, бо не будуть мати за що. Колись були ті ж самі колгоспи, ті, що колись були. Я ще була маленькою, я пам'ятаю, як на них працювали, бо в мене є село, то ми туди працювали. А зараз всі позабирали, тобто чужинці позабирали землі. Людям дають в оренду, ну і якусь частинку маленьку платять там. То зовсім не то, що вона вартує наша земля. За грядущими змінами фермером може стати лише громадянин України, який має не більше 20 гектарів землі в обробітку. Він муситиме зареєструвати своє фермерство за місцем знаходження земельної ділянки. Та люди не вірять у прозорість земельних аукціонів і припускають, селяни можуть залишитися без землі. Нагадаємо, держава виділить на розвиток аграріїв та фермерів Львівщини 1 мільярд гривень. Івана Галайко, Дмитро Кривенко, «Правда тут».